Ну і так чи інакше, тема Віктора Медведчука центральна в політичному житті країни, і про це не можемо не поговорити також в нашій студії. Радо вітаю, наш гість Остап Дроздов, телеведучий та журналіст. Доброго вечора. Вітаю, доброго вечора. Вітаю. Насправді дуже багато думок зараз лунає з приводу того, це там, не знаю, якась політична розправа, чи справді справа над Медведчуком, вона вчасна і заслуговує на те, щоб навколо неї було стільки уваги. На вашу думку, це ляпас Путіну зі сторони української влади, те, що зараз відбувається щодо Медведчука, чи це все ж таки якийсь політичний піар, політичні ігри? Я думаю, що ми не скоро взагалі дізнаємось повну картину. І, звичайно, багато хто очікував, і я і сам щиро вітаю ті всі процеси, які відбуваються навколо не лише одіозного політика, а умовно назвемо його, це є лідер проросійської України. І от на таку символічну, навіть сакральну постать для Росії, для всього проросійського, для всього ватного, для всього колаборантського, звичайно, зазіхати треба було не в 2021-му, а ще років 5 тому назад, після Революції Гідності. Ну, але Бог з ним. Я би казав дати трошки часу на всю, скажімо так, розмотку цього клубка, тому що я підозрюю, там дуже багато ниток, бо, на мій погляд, там є і зовнішньополітична складова, і абсолютно не дарма цей процес по Медведчуку так активізувався, ще й тижня не пройшло після візиту Держсекретаря Сполучених Штатів Америки. І цей зв'язок, безумовно, я теж простежую. Плюс це є внутрішньополітична складова однозначно, тому що запит на деолігархізацію, даний, власне, владою, мав би бути чимось підкріпленим, і ну, від цього вже вони так не відкрутяться. Тому тут стільки багато всього, що воно лише згодом стане все на собі. Ще одну тему, про яку хочу з вами говорити, ви вже зачепили, але все ж таки, як ви вважаєте, десь оцінюючи те, що було в Україні раніше, коли ми там з антикорупціонерами то боролися і так далі, Медведчук сяде чи він не сяде? А це велике питання, і те, що я бачу, мене дуже тривожить. І, скажімо так, багато уже є і без мене кому говорити, чому це добре, і все прекрасно, і радіти з того. І без мене є кому. Я скажу про те, що мене насторожує. Перше. Я побоюся, що ми можемо отримати нового політичного в'язня на прізвище Медведчук. І це дуже погано. Мені здається, що це є час ікс для Генеральної прокуратури і для тих обвинувачувальних всіх служб, які повинні дуже якісно і фахово, і професійно довести все те, що вони йому пред'являють. Тому що, по-перше, ця стаття є дуже важко доведувана. І якщо ви поговорите з будь-якими юристами, вони скажуть, що прецедентів по цій статті такого-то рівня нема за 30 років державності. Тому від того, як спрацює, власне, сторона винувачення, буде залежати і відповідь на питання, чи це часом не є якісь піддавки, чи це не є якась така многоходівка, як вони дуже часто називають, аби в нас в Україні постав гнаний і репресований жертва Медведчук, сакралізований для тої всієї проросійської частини. Я би того дуже не хотів, і чому я про це кажу? Тому що наші всі там каральні органи, так, вони вже не один раз розписувалися в абсолютній своїй непрофесійності, туфтовості звинувачень, підтасовці звинувачень. І тому, якщо це буде в такому дуже знаковому процесі, як з Медведчуком, ну, то мені здається, то це буде просто катастрофа. Тому або це має бути дуже сильно і доказово, або просто не треба було взагалі починати цей процес, тому що на виході з нього, дуже цього боюся, з плюсами вийде якраз Медведчук. І він ці плюси конвертує пізніше в політичний рейтинг своєї реваншистської, колаборантської, як я називаю, партії державної зради. От, до речі, ця справа про державну зраду, це лише там одна загроза, яка це зараз висла над Медведчуком, тому що ви вже згадували про те, що зе-влада кинула виклик всім олігархам, і навіть там Зеленський ініціював там створення, розроблення законопроекту про деолігархізацію в Україні, і це там має РНБО зайнятися, антимонопольний комітет. І там вже є 13 прізвищ попередньо, серед яких один Медведчук. Станом на тепер, от ми спілкуємося там в професійному середовищі, питаємо людей, вони не знають кінцево, за якими критеріями будуть визначати. Відомо лише, що це буде 7 критеріїв, тобто десь економічна складова, справа впливу і так далі. Все ж таки, експерти побоюються і кажуть про те, що цим законом, для прикладу, Зеленський може там десь на майбутнє для себе виробляти вплив над олігархами, коли він захоче йти на другу президентську кампанію. Або ж це теж загравання Штатами свого роду, тому що Штати там цей антиолігархічний порядок денний нам диктують давно.
Або ж це не знаєте, можливо, навіть число 13. Чому вибрали? Та не знаю, це якісь взагалі такі символічні речі. Вони взагалі дуже люблять ті сценаристи. Ну це ж вони ж всі актори, так? Вони все розцінюють з точки зору красивості сюжету, поворотності сюжету, таких сильних точок сюжету. Тому звідки в них 13, я не знаю. Ну, то от, вони, от ці 13, в них треба, та, знаєте, так куди не плюнь, то сюди і не помилишся. Я би казав взяти взагалі список Forbes топ 100 і просто пройтися, і подивитися на предмет, що є, власне, олігархом. Тут теж треба розуміти, яка різниця між крупним бізнесом і олігархатом. Олігархи – це, власне, ті, які збагачуються саме за рахунок змови з владою, за рахунок купівлі антимонопольного комітету, за рахунок відсутності конкуренції і просто за рахунок своєї привілейованості. Вони пізніше є олігархами тому, що вони мають свої, ну, скажімо так, політичні команди кнопкодавів-повій у парламенті, які за гроші їх обслуговують і їм там роблять приємно у всіх місцях завжди. Тому, власне, тут треба чітко відрізнити, де є, власне, бізнес, який взагалі з державою не має жодних стосунків, жодні тендери ніколи не вигравав, це чистий бізнес. Ми говоримо, власне, про той олігархат, який завжди діяли через владу, і їхнє збагачення було саме за рахунок доступу до влади. Завдяки політиці, в тому числі, так. Тому тут треба уточнити. А що 13, я не знаю, мені здається, що вони... П'ятниця 13 для українців таке собі число. Ну, звучить гарно, вони ж собі зразу думають, о, тому, значить, всі значить, ЗМІ напишуть, значить, чортова дюжина олігархів. Вау, Боже, як звучить. Ну, воно ж все не серйозно. Ну, що не 12 і не 14, я не розумію. Я думаю, що за тими критеріями там буде 2 по 13, і 3 по 13, і навіть 4 по 13. І якщо взяти першу лінійку всіх, то тоді всі абсолютно підпадають. І там не початий край роботи. Я просто боюся, щоб це не перевели все в профанацію і в імітацію, як вони все і переводять. А ви, до речі, Олег, запитували, чи ви не будете там торгуватися. Так. А це є прекрасний метод завжди усіх, хто наступає. Так? Ти даєш по чолі, пізніше дзвониш, кажеш, є два виходи. Або отримуєш другий раз по чолі, або come on, come to me, і будемо говорити. Я не знаю, і ніхто не знає. І мені здається, що питання, чи відкупляться дуже відомі і дуже впливові і дуже гіперзаможні люди від якогось там Зеленського, який за собою фактично не має ніякого опертя. Це велике питання. Ну, а раніше взагалі казали, що він людина олігарха у владі, про це ж бачу, говорили і пов'язували завжди, з Коломойським. Він завжди дружив з ними. По-перше, він про це ж мало хто знає, але, наприклад, часи Льовочкіна, Фірташа, він же ж очолював певний час Інтер. Тобто з Льовочкіном знаємося, з Фірташем знаємося, з Коломойським, мені здається, там вже всім зрозуміло, що знаємося. Та він з усіма прекрасно знається, в усіх уже виступав на всіх там закритих вечірках, всіх смішив. Ну, тепер, видно, отвіточка приходить. Так? Тому я ще одне не запитання, знаю, я не беруся сюди. Тому що от, там, бо зараз так, по нитці стягують інформації, її нема багато в інтернеті, але відомо, що проти олігархів, ймовірно, будуть вводити певні санкції, щоб вони там за цих 7 пунктів не відповідали, за яких їх описують, там, або за 3, за 2, що просто вели бізнес. От ті люди, які тут на екрані, там, ну, за Медведчука вже взялися по іншій справі. Та? Ну, проти я зізнаюся, я просто для цього, я декого в обличчя і не знаю, часто, я їх завжди знаю по прізвищах, вони ж настільки не публічні, зарази. Виявляєте, власники країни, а багато хто їх в список з наших глядачів навіть і не ідентифікує. Ну, крім там якихось, правда? Пане Остапе, з телеведучим і журналістом говорити, то завжди можна підводити дуже легко до наступних матеріалів. Ну. Скажемо лише, що якщо там Фірташ, Льовички, не знаю, Коломойський, це ті люди, які нам відомо, Медведчук, Порошенко, ті люди, яких ми знаємо, то в цих 13 людях є четвірка, яка дуже новенька для нас, і дійсно, ні Остап там в обличчя, можливо, не знає їх, і навіть я в обличчя цих людей не знаю. По прізвищах то не знаю, я вже здогадуюся. Реальний вплив на Україну, про що йдеться, і про кого йдеться, і чим ці люди такі загрозливі для влади ЗЕ і для України, що проти них розпочинають теж якусь таку похід на олігархат. Будемо дивитися далі. Пану Остапу, дуже дякую за цю розмову. Ваші тези завжди цінні і важливі, дякую. Тому ще раз вам дуже дякуємо, дякую. А ми йдемо дивитися сюжет.